Харків атакували безпілотниками. Під ударами опинився Основ'янський район міста. Близько першої ночі внаслідок падіння уламків безпілотників зафіксовано влучання у станції технічного обслуговування та складські приміщення. Стались пожежі. Також пошкоджено житлові будинки. В результаті атаки по місту не обійшлося без постраждалих. Це дуже було гучно, це було дуже страшно. Тут от був взрив, просто це от все взірвалося, летіло все, вікна повилітали. У мене великі були квіти, і оце от, ну, благодаря цим квітам ми лишилися живі, невредимі. У мене сестра, інвалід дитинства, на неї зовсім оце от все, і вікна все отак от впало. Це було, ну, дуже жахливо. Дуже. Ворогу не пожелаю пережити таке, яке ми сьогодні пережили. Великий страх, я дуже на емоціях. Ну, це, я не думаю, що ми дуже швидко це забудемо. Тільки побачив загрозу шахедів, взяв дітей. Тільки побачив загрозу шахедів, взяв дітей та швидко поїхали до підвалу, в укриття. Сиділи в укритті і чую великий свист, удар. Дитина трусилася вся, навіть у бункері. Прийшли, а у друзів все повилітало. Допомагали їм, все прибрали. Помагали їм, все поубирали, все. Це було дуже страшно. Хочу передати, що росіяни – це не люди, просто не люди. Ось подивитися на цих дітей маленьких, і що вони творять. Що вони творять, коли дітки страждають і просто бояться. Дітки страждають, просто трусяться. Услышала перший удар. Почула перший удар, на мене впало вікно з маленькою шафою. Потім я не зрозуміла, що робити. Вскочила, все в склі, а тут як засвистить цей шахет, та й потрапило в шиномонтажку. Все почало горіти, у нас все у квартирі побито, всі вікна вибиті. Буквально метрів п'ять він потрапив би до нашої оселі, і все, і нас би не було вже й близько. І в помінні. Декілька шахедів вдалося нашим ППО збити, але інші влучили в різні міста в місті Харкові. Що стосується руйнації, то сьогодні постраждало 23 житлові будинки. Уночі це і приватні будинки, і многоквартирні будинки харків'ян. Зараз наше комунальне підприємство усунуть всі ці руйнування, які є, закривають контори, перевірили систему водопостачання, газопостачання, електропостачання. Крім цього, дахи дуже постраждали, тому працюємо для того, щоб якнайшвидше все привести до ладу. Чи стосується інших випадків, які були влучання, і це виробниче підприємство, і дуже була серйозна пожежа, і було потрапляння у ЖД-вагони, які були порожні, і вони теж постраждали, і там теж потрібно наводити лад. Ми маємо за ніч 4 поранені людини, різної ступені важкості, перебувають декілька з них в лікарні, інші вже відпущені додому. Але поранений є. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків новини.